Доброго дня, мене звати Сергій, компанія «Електромотор». Зараз хочемо представити вашій увазі відбійний молоток від компанії «Ято», моделі 82-133. Компанія «Електромотор». Ось ми розпакували наш перфоратор і давайте подивимося, що ми отримаємо. Ось, власне, сам перфоратор, патрони з DS Max, вже для більш серйозніших робіт, інструкція по експлуатації і сам перфоратор. Зверніть увагу, йде лише перфоратор, відсутні будь-які піки. Піки, зубила чи сверли. Ось, власне, наш відбійний молоток. Зверніть увагу, це лише відбійний молоток. Він працює лише на удар. Тобто використовувати вже як сам перфоратор його не можна. По характеристиках, власне, ось вони ще трішки самі по собі вказано. Можна буде додатково ознайомитись, кому цікаво. Якщо пройтись, це 1150 Вт потужність, 15 джоулів удар. Ну, що доволі таки серйозно заявлено. І 4850 ударів у хвилину. Вага 4,8 кг. Для роботи на удар доволі не являється аж надважким. Відповідно, також є рукоятка. Також є рукоятка, яку можна перевернути, якщо людині не звично працювати правою рукою. Під себе можна відрегулювати. Із питань покупки відбійного молотка звертайтеся в компанію «Електромотор». Мене звати Сергій. Завжди надам додаткову інформацію, якщо, можливо, ми щось пропустили. І обов'язково надам вам знижку.